Визначили кращих лиличенят. У Сумах відбувся фінал щорічного спортивно-масового заходу. Змагались у 5 естафетних конкурсах, вікторині та артболі. За сумою очок виявили переможців. Ними стали школярі 3-ї школи з Кролевця. Друге місце посіла Стецьківська школа, 3-я – ліцей зі Свиси. Переможець представлятиме нашу область на чемпіонаті України, який відбудеться на початку травня.